За добу у зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. Проте внаслідок порушення режиму тиші було поранено мирного мешканця у місті Красногорівка. На Луганському напрямку зафіксовано 3 обстріли. На Донецькій ділянці лінії розмежування окупанти 17 разів відкривали вогонь. У всіх випадках не зафіксовано використання бойовиками забороненого озброєння. Щодо ситуації на лінії фронту сьогодні, 11 липня. З опівночі зафіксовано 5 прицільних ворожих обстрілів. З гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели провокаційні обстріли по нашим оборонним позиціям населених пунктів Новолуганська, Красногорівка, Авдіївка та двічі по захисникам Мар'їнки. Втрат серед наших військовослужбовців внаслідок бойових дій від початку доби немає. Активісти виявили незаконну торгівлю слоновою кісткою в Євросоюзі. У центрі Брюсселя вони провели виставку виробів зі слонової кістки. Правила ЄС дозволяють продавати слонову кістку, здобуту до 1947 року. Ту, яка отримана з 1947 по 1990 роки, можна продавати тільки за наявності державних сертифікатів. Усе, що видобуто пізніше, вважається незаконним. Активісти закупили вироби зі слонової кістки в деяких країнах ЄС. Вчені Оксфордського університету провели вуглецевий аналіз, щоб визначити вік матеріалу. Ми перевірили 109 предметів із слонової кості, проданих в ЄС під видом антикваріата. 81 із них зроблено після 1947 року. Це значительне число. Я не ожидав виявити такий високий процент незаконних ізделій. Ще 20 виробів зроблені з кістки, видобутої після 1989 року, коли вже вийшла заборона на міжнародну торгівлю слоновою кісткою. Кожен день погибає 55 слонів. Якщо ми не зупинимо це, то вони повністю зникнуть. Ми призиваємо Європейський Союз пресечь торгівлю слоновою кістю і захистити слонів, щоб наступні покоління теж побачили цих животних. За останні півтора десятиліття в Центральній Африці слонів стало менше на 60%. Вчені попереджають, що з такими темпами ці тварини можуть зникнути вже через 100 років. Соціальну мережу Facebook покарали за передавання даних користувачів компанії Cambridge Analytica. Британське управління комісара з питань інформації виписало штраф у розмірі 500 тисяч фунтів стерлінгів. За словами комісара з інформації Елізабет Денем, корпорація Facebook мусить бути покарана, бо вона не змогла захистити особисті дані користувачів і була непрозорою в питаннях збору та використання цієї інформації третіми особами. Штраф найбільший з тих, який може бути за подібне порушення. Нагадаємо, у березні стало відомо про витік даних із приватних профілів у Facebook. Жертвами стали приблизно 50 мільйонів сторінок. Доступ до цих даних отримала приватна компанія з аналізу Cambridge Analytica. Згодом цю інформацію використали під час президентської кампанії на користь Дональда Трампа. У нідерландському місті Ейнговен з'явиться невеликий житловий мікрорайон, дизайн якого буде нагадувати пейзаж міста майбутнього. 5 будинків, подібних до кам'яних брил, неправильної форми, надрукують на 3D-принтері. Усі вони будуть різними за розміром і призначені для сімей з дітьми. Проект Milestone – перший, який пропонує комерційне житло, зведене за допомогою друкованих технологій. Для створення будинків побудували величезні 3D-принтери розміром 5x4 метри. Довжина всієї конструкції – 12 метрів. Друкують із бетону. Тео Салет, професор університету Ейнговена, витратив 3 роки на розроблення технології. Він каже, що найскладнішим було оптимізувати процес друку. Бетон, з якого ми печатаємо, дуже влажний, як грязь. Якщо печатати слишком швидко, конструкція буде непрочною. А якщо накладати другий слой на перший слишком медленно, то перший затвердіє, і вони плохо скрепляться між собою. То есть конструкция будет небезопасной. Надо было оптимизировать процесс. Щоб стіни були більш стійкими, їх друкують у 2 ряди з невеликим простором посередині, куди помістять звукоізоляційний матеріал. Щільність цементу теж особлива. За консистенцією матеріал повинен нагадувати зубну пасту, яка не розтікається після видавлювання її з тюбика. Для більшої стабільності кожен шар також армують дротом. Эта технология отличается от заливки цементных конструкций. Лучше делать все в помещениях. Мы не выходим на улицу, поскольку там ветер и дождь.
Мы предпочитаем печатать отдельные части и транспортировать их на место. Мы ограничены в размерах только из-за необходимости транспортировки. Партнер проекту – одна из нидерландских будивельных компаний. Мы уже видим, что используется меньше материала, меньше отходов. Мы можем строить быстрее. Через несколько лет это повлияет и на стоимость жилья. Перший будинок буде одноповерховим і трикімнатним площею 95 квадратних метрів. Як очікується, він буде готовий до середини 2019 року. Об'їхати Париж на орендованому велосипеді «Веліп» донедавна було цілком доступною і приємною послугою. Але тепер містяни розчаровані роботою служби прокату. Багато велосипедів несправні, станції часто не працюють через розряджені батареї та збої електронної системи оренди. Это позор для Велип. Для многих это было важным средством передвижения, а теперь его не будет в нормальном виде как минимум год. Очень надеюсь, что служба снова заработает нормально, поскольку она была полезной. Проблеми почалися після зміни оператора. З цього року роботу служби прокату забезпечує французько-іспанський консорціум «Смовенго». Він повинен був відремонтувати несправні станції та велосипеди, а також домовитися про підключення паркувальних стійок до електромережі. Однак умови поки не виконані. Парижани почали пересідати на велосипеди сервісів «Мобайк» і «Офо». Однак їхній прокат дорожчий і багатьох не влаштовує якість цієї техніки. Влада Парижа прагне вирішити проблему і вже підписала з компанією-оператором нову угоду, за якою вона зобов'язується навести ладу у службі прокату велосипедів та скутерів. Нам необходима эта служба проката, несмотря на возникающие трудности. Мы знаем, что всей этой сферой можно управлять иначе. Понятно, что надо навести порядок. Веліп відкрилася в червні 2007 року. У її парку 20 тисяч велосипедів, а послугами користувалось понад 250 тисяч осіб. «Скажи щастю так», закликає новий музей під назвою «Світарт» в Лісабоні. Поринути в приємні відчуття можна завдяки оточенню всіляких гігантських солодощів. Щоправда, всі вони штучні. Автори інтерактивної виставки кажуть, що це перший у Європі музей, присвячений щастю. До того ж, тут можна миттєво викласти в соцмережі свої фото, зроблені на тлі солодких експонатів. Это музей для нового поколения, которое хочет очень активно, незамедлительно делиться информацией. Оно хочет познавать, фотографировать и выкладывать фото в социальные сети. Экспонаты музея створены так, чтобы гости могли сделать комедные фотографии и проявить у цьому свой творческий подход. Усього тут 8 тематичних залів. В одному можна викупатися в басейні з гігантськими зефірками маршмеллоу, що з радістю роблять і діти, і дорослі. Для тих, хто віддає перевагу спокійним водним процедурам, приготовлена ванна з різнокольоровими драже. В інших залах відвідувачів чекають величезні ескімо, мармеладки і карамель. Можна також надіти окуляри віртуальної реальності і поринути у світ солодких мрій. Эта игра переносит в зал, где вас окружат множество сладких мишек и счастья. Это здорово! Музей «Світарт» в Лісабоні буде відкритий до вересня.